Універсальний бій належить до комплексних видів спорту та вимагає від спортсменів всебічної підготовки. Спортсмени перед тим, як на рингу вести бій, поєдинок, ще долають спеціальну смугу перешкод, яка вимагає надзвичайно витривалості фізичної та швидкості та сили. Смуга перешкод включала подолання перепон, стрільбу з пневматичної гвинтівки та метання ножів. На ринзі бій проходив у двох розділах – класичному та лайт. У першому застосовувалася борцівська та ударна техніки, в другому – лише борцівська. Девід із Чернівців виступав у розділі лайт. Суперника здолав за рекордно короткий час. Я виступав в розділі лайт по боротьбі, переміг два поєдинки. Другий поєдинок переміг суперника за 5 секунд. Владислав із Вінницької області на цих змаганнях брав участь уперше, втім перевершив суперника, хоча той був доволі сильним. Змагання були дуже важкі. Важко змагатися, спортсмени з Луцька показали хорошу сьогодні техніку. З одним із них я бився, змагалися ми ноздря в ноздрю, але я вибрав це все духом. Дякую тим, хто вболівав за мене. До когорти лідерів увійшов хмельничанин Руслан Левицький. Хлопець розповів, ішов за перемогою, тож належно підготувався. Я дуже хотів цю перемогу отримати, готувався до цих змагань. Ось я її отримав, я став першим чемпіоном України. Перший бій відбувся в мене досить швидко, я кинув суперника за 6 секунд, а в фіналі попався досить сильний суперник і я отримав перемогу над ним. У загальнокомандному заліку найсильнішою стала Хмельницька область.